Хотів би окремо привернути увагу українців до ситуації в Стокгольмському арбітражу. Як відомо, там зараз триває суперечка між російською компанією «Газпром» і українським «Нафтогазом» щодо газового контракту 2009 року, який був підписаний і по якому Україна зобов'язалась купувати за принципом «купуй, бери, плати» газ по $500 за тисячу кубів. Претензії російського «Газпрому» до України 40 мільярдів доларів по цьому газовому контракту. Розгляд цієї справи в Стокгольмі вийшов на фінішну пряму. На січень 2017 року очікується публічний розгляд цієї справи. Я стверджую, що сьогодні Україна має невигідне становище порівняно із російською стороною. Претензії, які висуває російська сторона, можуть бути задоволені. Це означає, що 40 мільярдів доларів кожен українець має заплатити по газовому контракту 2009 року. Тому я вимагаю від уряду прозвітувати, що робить уряд і «Нафтогаз» для того, щоб захистити Україну і кожного українця від вимог Росії, які вживаються заходи для того, щоб відхилити і не дати можливості задовольнити позов російського «Газпрому» на суму 40 мільярдів доларів. Адже це питання національної безпеки країни, економіки, бо у випадку задоволення вимог Росії на 40 мільярдів доларів до України, це означає, що як мінімум удвічі зростання державного боргу України. І кожен українець, у тому числі і ті, які ще не народились, і немовлята, кожен з нас буде платити по цьому боргу перед Росією. Ми не визнаємо цей борг, ми вимагаємо від уряду розказати суспільству, громадськості, парламенту, що робить уряд для того, щоб захистити інтереси України і кожного українця. Крім того, користуючись нагодою, я звертаюся не лише до діючого уряду, а й до попередніх керівників, в тому числі і прем'єрів, які підписували цей газовий контракт. Ваша допомога потрібна сьогодні в Стокгольмі. Поїдьте туди і доведіть, що контракт 2009 року, за яким Україна по $500 за тисячу кубів газу мала платити, що цей контракт в інтересах України не порушує права «Газпрому» і що ми «Газпрому» нічого не винні. Я сподіваюся, що ті, хто був причетний до підписання цього контракту, і колишні керівники «Нафтогазу», і колишні керівники уряду, знайдуть можливості поїхати в Стокгольм і захистити інтереси України і кожного українця. Це вкрай важливе питання.